Артеріальний тиск може бути однаковим на обох руках або може бути вищим на лівій чи правій руці. У більшості випадків це пов'язано з анатомічними причинами. У результаті достатньо виміряти артеріальний тиск на обох руках лише один раз. Якщо ви схильні до підвищення артеріального тиску, почніть вимірювати його на тій руці, де він вище. Якщо ви схильні до зниження артеріального тиску, почніть вимірювати його на тій руці, де він нижче. Наступне повторне вимірювання артеріального тиску на обох руках може бути необхідним лише у разі змін шиногрудної анатомії після важких подій, таких як травма, хірургічне втручання, пухлинний процес тощо. Але ці явища дійсно рідкісні.